16 червня скликали позачергове засідання виконкому Смілянської міськради. На порядок денний винесли три проекти рішень. Першим виконком розглянув і схвалив програму поповнення статутного капіталу СКП «Комунальник» на 2022-2023 роки. Дана програма становить 10 мільйонів 920 тисяч. Це кошти, які будуть виділені з міського бюджету на придбання основних засобів. Бульдозер, міні-навантажувач, навісне обладнання, самоскид і евакуатор. Цього ж дня виконком частково вніс зміни у склад постійно діючої комісії для розгляду питань щодо відключення споживачів від систем централізованого опалення, увівши до її складу за заявою депутата Олександра Пархоменка, та проголосував питання Служби у справах дітей про надання дозволу на укладання договору дарування квартири.